21 лютого 2023 року Чернівська міська рада на своїй сесії прийняла рішення відповідно народної політики очищення від російської імперської символіки перейменувати провулок Костромський і причому назвати вже не провулок, управління архітектури рекомендувало назвати це вулицею на честь Віктора Орленка. Кострома. Це місто в Російській Федерації. Названа була вулиця в Чернігові відповідно політики русифікації. І зараз Чернівська міська рада патріотично очищається від цієї символіки. Чому вулиця тепер названа на честь Віктора Орленка? Віктор Орленка – це Герой Небесної Сотні, один із перших загиблих ще в той час гібридної російсько-української війни, якою була Революція Гідності. Віктор Орленко народився 8 березня 1961 року в селі Талалаївка Ніжинського району Чернівської області. Відслужив 3 роки в Збройних силах СРСР, змушений був служити в Афганістані, проти якого якраз проводилася агресія Радянського Союзу. Повернувся він в Київ. Став спочатку помічником, а потім машиністом локомотивного депо в Дарниці. Після служби в армії він щасливо одружився, прожили 23 роки, у них народилося 2 чудових дітей. І коли почалася Революція Гідності проти свавілі злочини проросійської політики режиму Януковича, то вся родина виступила на боці якраз Революції Гідності. Донька була волонтером, син Олександр був в самообороні, батько за них переживав разом з мамою і казав, що як тільки буде якась небезпека і загострення, я зразу вже піду на Майдан. І дійсно, коли почалися перші вбивства на Майдані в Києві, він пішов туди і там вже брав участь вже як активіст Революції Гідності. І от 18 лютого 2014 року, перший з 3 найкривавіших днів лютневих, до речі, саме в той день загинуло 20 учасників Революції Гідності, коли репресивні органи карателі режиму Януковича якраз намагалися в крові потопити Євромайдан. Він був на Майдані разом з сином. Біля сина вибухнула світло-шумова граната. Віктор Оленко кинувся до сина, і в цей час якраз в потилицю поцілила куля снайпера. Син вижив, а от батько був дуже тяжко поранений. Його відвезли в лікарні, почалася боротьба за його життя. Знайшлося дуже багато благодійників, які оплачували надскладні і найдорогі операції. Його відвезли в лікарню в Німеччину, там його лікували. Потім у 2015 році повернули, нібито стало краще, повернувся в Київ, но знов погіршення ситуації і, на великий жаль, 3 червня 2015 року він помер. Це був останній 107-й загиблий Герой Небесної Сотні. За громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народові, виявлені під час Революції Гідності, присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Орленку Віктору Миколайовичу посмертно. Вулиця Віктора Орленка в Чернігові – це якраз символ свободи завдяки таким людям, як Віктор Орленко, як його діти, як і тисячі і мільйони українців. Ми переможемо і ворог буде викинутий з нашої країни, а у нас буде нормальна, щаслива, заможня, демократична Україна.